Триває спеціальний ефір на радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. І пошукаємо із вами Ромчика. Хочете запитати, де Ромчик? Роман Гринкевич зараз знаходиться в розшуку. Поговоримо про справу цієї родини. Нагадаю, що суд арештував трьох фігурантів справи Гринкевича з правом на заставу в 500 мільйонів гривень. А Печерський райсуд Києва обрав запобіжний захід ще одному фігуранту справи про оборудки львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича із закупівлями одягу для ЗСУ. Його триматимуть під вартою зараз 60 днів, але, як я вже сказала, є вже альтернатива внесення застави. Власне, що відбувається з цією справою, як вона буде розслідуватися і чому, власне, чому Міністерство оборони хоче, щоб його визнали потерпілим, ну і де Ромчик? Будемо говорити про це з Тетяною Ніколаєнкою, це журналістка Цензорнет. Пані Тетяна, вітаю вас і слава Україні! Героям слава! Добрий день. Пані Тетяна, вже знаємо, в чому підозрюють Ігоря Гринкевича і як його компанії зашкодили Збройним силам України. Наголошу, на моїй суб'єктивній думці, та якби все ж таки суспільство не привернуло такої величезної уваги до цих оборудок, можливо б і не було цієї справи. Тому тут я хочу подякувати усім, хто репостив, хто питав, хто говорив і хто розширював цю інформацію. Знаємо, що до повномасштабного вторгнення Ігор Гринкевич був відомий як підприємець зі Львову, в нього був будівельний бізнес, і знаємо, що він виграв тендери і був одним із найбільших постачальників української армії. Пані Тетяна, в мене виникло питання, коли я подивилася цю інформацію і ці тендери. Людина бізнесмен, людина пов'язана з будівельним бізнесом. У нього є будівельна компанія «Сітіград», є «Трейдланс Рітейл», є будівельний альянс «Монтаж Проєкт». Він багато там так само у Львові були вже до того, до 2023 року були скандали, які пов'язані з його фірмами, але тим не менше його будівельні фірми якимось дивним чином виграють тендери на поставку продуктів харчування та одягу військовим. Як таке взагалі могло відбутися? Питаю, тому що хочете розібратися, чи справді Міністерство оборони тоді можна вважати потерпілим? Насправді великі сумніви щодо того, що є Міністерство оборони в даному, Міністерство оборони як якась оболонка і як інституція, яка мала забезпечити наших військових, безумовно постраждала. Але якщо ми говоримо про конкретних осіб, які підписували ці контракти, які обирали цих постачальників, то безумовно, що йдеться не про потерпілих, постраждалих і нещасненьких людей, які теж, як Соня Морозюк, нічого не знали, а про людей, які цілком свідомо з великої групи постачальників, знаючи про проблеми з роботою фірм Гринкевичів, тому що, як ви правильно зауважили, Гринкевичі мають не тільки погану славу на будівельних тендерах на Львівщині, Вінниччині, Житомирщині. Якщо почати шукати якісь згадки про фірми цих людей, це зазвичай будуть якісь негативні згадки на регіональних ресурсах, де будуть розповідатися або про тендер завищеною ціною, або про якісь невиконані роботи. І чому в такому випадку, маючи кейс з широким ланом, де ця компанія найняла підрядника, якого не повинно було бути, ще й не заплатила цьому підряднику гроші, брати його знову на будівельні роботи, мати в 2022 році історію з тим, що вони не зробили ремонт в одній з військових частин, і після цього ще дозволяти їм постачати труси, штани, куртки, те, що мав би робити виробник. Так, чуєте мене? Ага. В одній з військових частин, і після цього ще дозволяти їм постачати труси, штани, куртки, те, що мав би робити виробник. Так, чуєте мене? Так, я чую. Так, так, так. Пані Тетяна, я вас чудово чую, тому, будь ласка, так, продовжуйте. І після цього ще дозволяти їм
постачати далі, це було, ну, як мінімум дивно, а як максимум виглядає як злочинна змова між певними посадовими особами Міноборони та представниками цієї компанії. І те, що вони мали потім вже і зайшли на постачання харчування, це один з найбільш ласих шматків взагалі в при виділенні коштів Міноборони, то це теж викликає певні роздуми про те, що не тільки є організована злочинна група в складі 5 осіб, де є Гринкевич старший і представники трьох компаній з них пов'язаних, а там, на жаль, є ще й представники Міноборони, які спочатку підписали прямі контракти, а потім ще й, судячи з усього, подовжували строки виконання цих контрактів. А на жаль, поки що Міністерство оборони не дало нам подивитися на ці контракти. Угу. Пані Тетяна, ну тут же ж питання ще й в тому, що коли ми говоримо про те, як ми виглядаємо та в очах всього світу, що тут ще й під сумнів, напевно, ставиться тендерна процедура. Ну тому що, ну знову ж таки, коли ми говоримо про те, що будівельна фірма виграє тендер на поставку харчів, ну це, напевно, трошечки дивно, ні? Ну, насправді, це питання до того, які кваліфікаційні критерії застосовувалися вже колегіальним органом Міноборони при обранні постачальників. І чому, ну там, як, в тому постачальника є, як дуже часто в українському бізнесі, просто повний перелік КВЕДів, які існують в Україні, вони там, ну, от ми ще й будемо постачати. Тобто, напевно, що треба обговорювати той факт, чи були вони постачальниками до цього, чи не були постачальниками, чи мали аналогічний досвід. Тому що коректніше було б говорити про саме те, в такому розрізі. Але тоді починається дискусія, а ви часом не обмежуєте ринок під глиняних і інших старих учасників. Але, вочевидь, так, ми маємо зараз дуже серйозно переглянути кваліфікаційні критерії, ну, не ми з вами, а вже державний оператор тилу на чолі з Арсеном Жумаділом, якщо йому взагалі дозволять закупати, тому що ми бачимо, що по кожному тендеру зараз починається скандал. І я думаю, що коли ми дійдемо до історії, коли Арсену доведеться закупати харчування, ми побачимо і шквал компромату, і багато дискредитації взагалі самоідеї, щоб змінити систему закупівлі харчування. Оскільки це найбільша сума грошей, яка виділяється на так зване тилове забезпечення, то за це буде йти війна. І, на жаль, я зараз бачу, як вже всередині самого Міноборони певні люди починають озвучувати ідею, давайте не будемо закупати за харчовими групами, давайте зробимо це в вигляді експерименту, а далі будемо знову закупати так і за старими правилами. Тобто, відповідно, і Trade Lines Retail, і компанії Глиняни, і Atom Service з когорти Іванющенка, чи там, не знаю, кому вже там перейшли ці компанії, але зазвичай це такий якийсь дуже сумнівний бізнес, вони будуть і далі наживатись на армії, тому що насправді ми не можемо знати, ні скільки є, по 17 там купувалося чи не купувалося в тому форматі, який зараз існує, ні контролювати весь цей процес. Тому що зараз мій колега Геннадій Кривошея, він їздить з заступником міністра по складам і бачить, як одна з компаній не допоставила товари. І це теж одна з причин, чому треба переглядати взагалі оцю систему забезпечення, а не намагатися її зберегти, як це хочуть ті люди, які жили на цьому ринку 30 років, заробили свої мільярди, побудували готелі в Хорватії, розказали нам, що це ні-ні-ні, Боже, збав, це зовсім інший бізнес з хорватськими партнерами, а тому не чіпайте нас, хороших людей, ми й далі будемо постачати армії гнилі банани. Все чесно, все, що ви, все, у чому ви мене звинувачуєте, це лише недоведені звинувачення. Власне, про коли бракує доказів, ДБР каже, що не змогли затримати Романа Гринкевича, тому що бракувало їм доказів, так? І знаємо, що він зараз десь зник. До речі, хто не чув новини, так само зникає мурал його вже колишньої нареченої пані Морозюк.
Морозюк вже жартують, допоки ДБР не розлучить нас. От, а що з молодшим Гринкевичем? Йому просто, на вашу думку, йому просто так дали втікти? Ніхто за це не понесе відповідальності? А дивіться, для мене ця історія максимально дивна, тому що окрім цього провадження, про яке ми зараз говоримо в контексті справи ДБРів, в контексті якого, скоріше все, давав старший Гринкевич хабар, крім нього були інші провадження. Там уже фігурував Роман Гринкевич. Там арештовувалися активи і рішенням горизвісного судді Сергія Вовка, відомого журналістам за процесом над колишнім міністром внутрішніх справ, а потім генпрокурором Юрієм Луценком. Саме цей суддя тоді зняв арешт з активів Гринкевича. Тобто, насправді, єдине, що я не пам'ятаю, чи в ДБР, чи СБУ, чи Нацполу, тому що, насправді, дуже багато проваджень по фірмам цих родин, і матеріали справ були. Тому, якби правоохоронці працювали злагоджено, то я думаю, що справді, можливо, і затримання Гринкевича молодшого відбулося до того, як з ним познайомилася Соня Морозюк. Врятували би мисткиню від такого шкандалю. Мисткиня і відома художниця, яка все заробила сама. Коли ми говоримо про те, що в справі Гринкевичів насправді не лише одні вони мали постати перед правосуддям, а є ще й люди, які підписували з ними контракти, є люди, які, напевно, їх промотували десь так само серед потрібних людей в Міністерстві оборони. Знову ж таки, ви згадали суддю. Як ви вважаєте, от коли правоохоронні органи почнуть далі і далі провадити слідство, знаходити нові якісь докази, нові глави до цієї справи, хто в них може ще опинитися? От у мене зараз великі сумніви, що правоохоронці хочуть шукати нові частини і нових героїв для цих кримінальних проваджень. Тому що наразі, от з моменту, коли ще колишній міністр Резніков звільнив керівника департаменту ресурсного забезпечення Хмельницького і свого заступника Шаповалова, з тих пір саме ці дві особи постійно отримують підозри. Але насправді, якщо частина невиконаних контрактів була чомусь продовжена і не переглянута вже нинішніми керівниками, то, напевно, треба задавати питання і їм. Mm-hmm. І з одного боку, ці представники Міноборони кажуть, що вони регулярно ходять на допити в НАБУ, в ДБР, в різні органи, але насправді от результатів щодо них ми, на жаль, теж поки що не бачимо. Хоча насправді мені здається, що це не такі аж складні історії, коли ми маємо непоставку товару і маємо з незрозуміло яких причин його не розірвання і не подачу своєчасно позову до суду. Угу. Ну, будемо дивитися, що справді далі буде, тому що бачите, як суспільство звернуло увагу, справа справді дуже важлива, і, на жаль, таких справ може бути більше, якщо далі почнемо дивитися і на тим, з ким співпрацювали, як співпрацюють, і, напевно, стосовно того, які зараз є справи. Яку роль зіграло суспільство, пані Тетяна? Чи повинні ми тут далі стежити за тим, як буде далі розвиватися ця справа? Ну, принаймні, за тим, де молодший Гринкевич, ми зараз не припиняємо стежити і думаємо, де ж його знайти. Насправді суспільство має взагалі стежити не стільки за кейсом конкретно Гринкевича, а взагалі за ходом реформ Міноборони. Дуже важливо стежити, тому що я ще раз наголошую, якщо зараз ми не перейдемо до закупівлі за товарними групами, а продовжимо закупати так, як закупали раніше, ми й далі будемо з вами відстежувати скандали навколо Глиняної, Трейд Граніт Інвесту, Гринкевичів, ще якісь нових фігурантів, але насправді це буде лише наслідком того, що ми не можемо змінити корупційний розклад всередині Міністерства оборони, тому що виявляється, що дуже багато людей десь на середині ланці зацікавлені отримувати свої відкати і хабарі за те, що їм частини привозять замість м'яса макарони, а оформлюється це як ковбаса вищого рахунку. Так. І оце тут у суспільстві має бути максимально уважним і
Якщо навіть не встигають наші військові на це скаржитися, але кажуть про це своїм родичам, то хай вони не бояться і пишуть про це точно в соцмережах і доносять і до нас, як до членів антикорупційної ради. Ми теж не можемо на всього 15 охопити все, але як тільки ми матимемо відповідні сигнали, як у нас це була історія влітку, коли мені просто знайомий поскаржився на Лукашенко, ми, звісно, будемо намагатися і тиснути на Міноборони, реагувати самі. Пані Тетяна, дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Тетяна Ніколаєнко, журналістка Цензорнет, була разом із нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.